Чим далі в ліс, тим більше запитань. Історія, в якій багато незрозумілого для всіх її учасників. Десятки мешканців Обухівки зібралися протестувати проти триметрових парканів. Таким чином, нібито, нові сусіди вигороджують собі ділянку лісу. Подивимося на начало цього ліса, як його забирають. Там чуть далі вже оградили частіше. І все можна, хазяїва приїхали. Ми не проти, щоб зі строї красиві дома, але не за счет того, щоб уничтожати ліс Кіровсько-Лісничество. Потому что это, во-первых, рекреационная зона речки Ариль, во-вторых, это 11 лет бьются люди для того, чтобы сделать здесь заказник. Тут своя флора, своя фауна, которая, к сожалению, последние годы уничтожена. Дуже жалко, що якщо ми зараз ще й це упустимо, то не тільки ми, а й Дніпропетровськ останеться без кислороду. А вже скільки його вирубали, просто жалко, жалко, ми вже таке доживемо. А наші діти, наші внуки, остануться вони без нічого, все закують у бетон, в асфальт, і остануємось ми без нічого. Селищний голова Обухівки на зібрання не прийшов, тож місцеві депутати, які наважились підтримати громаду, коментують ситуацію, як самі розуміють. Поки не по підтвердженим даним, появилась інформація, що мешканці провулка Лісний бажають забрати часть ліс в особисте користування для себе і обгородити його забором. Те, що якби дуже збентежило мешканців, місцевих мешканців, і сьогодні зібралися на первинну сходку для того, щоб обговорити це питання. Верхівка Обухівської сільради має свою версію. Винні у ситуації непомірні апетити місцевих, а селищна влада на спільні землі прав і взагалі немає. Самі ж ці ж місцеві жителі, вони там побудували, їм колись дали земельні ділянки біля лісу чи в лісі, да? Вони побудували будинки. Ну, я так розумію, що згідно з чином законодавства, тому що вони б не побудували, поки не оформили земельну ділянку. Але як у нас, звично, як ото знаєте, українці все мало, шапку кинув, все мало. І от вони взяли, встановили тимчасовий паркан, загородили частину лісу. Я там не знаю, скільки там, 2, 5, 10 соток, я не знаю, скільки вони загородили. Тобто, це виконано незаконно. В всякому випадку селищна рада не давала дозволів на загорожу, на встановлення паркану. По одній причині, за землі не наші. Лісничий і гадки не має, що робить цей паркан у межах лісгоспу. Каже, що на його пам'яті відчуження землі не було. Я, як лісничий Кіровського лісничества, не слыхал, чтобы делали какой-то отвод. Если бы был отвод какой-то или какие-то действия, значит, было выведено из состава лесного фонда. А этого я не знаю. Поэтому, наверное, это никакого отвода не было. Екологів меншою мірою непокоїть питання власності, а от стан екосистеми, кажуть, у небезпеці. Втрата хвойного лісу може дорого коштувати мешканцям області. Ситуація в області на сьогоднішній день дуже тяжела, тому що нагрузка на кожного жителя в Дніпропетровській області вже там перевищає від 40 кілограмів до 60 доходить вредних тяжелих веществ на кожного чоловіка. Я вважаю, що більш ніж це кощунственно брати і землю лесхоза, на котором растут деревья, которым по 50-80 лет, брать, отдавать кому-то в аренду, ну, как бы понимая, что эти деревья будут вырубаны. Власників парканів, які так обурюють обухівців, застати на місці жодного разу не вдалося. Тож доведеться чекати розвитку подій, аби врешті розібратися, як у дитячому мультику, чиї у лісі шишки. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.